honestly is so much. Ah, знаєш, трошки так переключився. І це ясно, як добре вийшло, було б зручніше. Але вже як було, то було. Ми собі показали, а потім підчатку собачили, то би си перевищала. Дівчата, ви будете? Галя каже. Каникулы мають нарешті.
3 to Northumberland Park. Thank you.
Park. Thank you.
sixth form centre.
Terrace.